Ракетні комплекси підвищеної дальності «Вільха-М» і ракети з касетною бойовою частиною «Вільха-Р» випробували у Одеській області. До кінця року їх планують узяти на озброєння. Ракети перевірили за цілою низкою параметрів. На полігоні був і міністр оборони Степан Полторак. Результатом випробувань задоволений. Випробування пройшли успішно, і ми готуємося до того, щоб з серпня по жовтень провести державне випробування і поставити їх на озброєння Збройних сил України. Вони дуже потрібні, показують себе як ефективна зброя, яка сьогодні для нас дуже потрібна.